Добрий вечір. Ну, традиційно я запрошую вас під абажур. Знаєте, колись я робила опитування на вулиці, підходила до людей і запитувала, який предмет у школі їм подобався. І ну, відповіді були різні, насправді різні. Але коли я запитувала, чому, то чула одну і ту саму відповідь. Вчитель був цікавий. Нещодавно у нас в Україні завершився національний етап конкурсу Global Teacher Prize. І серед тих вчителів, які увійшли у топ-20, була і наша вчителька з Хмельницького, Оксана Ратушняк. Ми дуже за нею вболівали, на жаль, вона не війшла у топ-5, але це вже дуже велике досягнення, тому що це визнання, що людина зробила внесок у розвиток професії, що цей вчитель не такий, як усі інші, що цей вчитель є сучасним вчителем. І що таке взагалі сучасний вчитель? Я гадаю, що вона, ну, хоча б, якщо не повністю, то, ну, таку велику частку відповіді на це запитання вона там отримала. Що відбувалось? Як відбувалось? Ми будемо сьогодні про це говорити. Я дуже рада представити вам Оксану Ратушняк, вчителя математики Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Вітаюся з нею. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Рада бачити вас, красунечка. Дякую. І з усмішкою. Дякую. Я люблю таких людей. Дякую. Оксана, ви повернулися з Одеси, де вже був заключний етап. Звичайно, коли ви починали брати участь у цьому конкурсі, дуже такому престижному, насправді, в галузі педагогіки, ми про нього ще окремо поговоримо, але, звичайно, ви ставили собі за мету, або хоча б, ну, така, знаєте, дорога, по якій варто йти, це все ж таки отримати те визнання як кращий вчитель України, а можливо і світу. Та? З якими емоціями ви зараз повернулися? Що у вас там всередині? Мені дуже цікаво. Емоції просто переповнюють. Мені здається, що кожен день вони не вщухають, а навпаки. Ці емоції з'являються тому, що я кожного дня розказую дітям, розказую колегам, розказую родині, розказую друзям про те, що я пережила. Що я пережила. Тому що це дійсно було життя, шматок життя вже. Це життя. Це життя, яке було кольорове. Це життя, яке було радісне. Це життя учительства, це було свято. А розчарувань немає? Що не отримала, що не війшла. Ви знаєте, 99% я радію за тих людей, які війшли в п'ятірку. Чесно кажу. Це дійсно гідні, так? Це гідні люди і гідні вчителі. І це вчителі, яким дійсно потрібно було далі рухатися. Це був такий маленький, оця п'ятірка, це для них старт. Розумієте? А як ви відчули все ж таки? Це конкурс, ну, дійсно, викладачів, скажімо, ну, і вчителів, наскільки от сьогодні є розуміння, що таке сучасний вчитель, ми будемо говорити, так? Чи це є ота складова соціального проєкту? Швидше всього, що це все ж таки соціальний проєкт. Соціальний проєкт чому? Тому що шукають вчителя, який не буде лише вчити, а буде надихати, мріяти і вести за собою дітей, які, можливо, погано бачать. Ага, тобто чомусь така склалася. З особливими потребами, мені здалося. Тому що, коли готувалася до цього конкурсу, все ж таки, знаєте, почала із самого з вершини. Угу. Подивилася, хто в минулому році переміг. І хто? І це була вчителька із маленького містечка, селища навіть, Фінляндії, здається, яка працює з 12 учнями, які схильні до суїциду. Розумієте? Тому шукали вчителя, і ми так зрозуміли, такого, аби вів за собою надихнути на життя. Розумієте? Хоча усі 20, пані Наталю, це неймовірні люди. І так шкода, що це тільки 5. Я б усім 20-тьом, чесно вам кажу, віддала найкращий приз, розумієте, в житті, тому що це неймовірні люди. Ну, давайте поговоримо про той етап, який був в Одесі, тому що дуже багато наших, ваших земляків та бачили вас в ефірі каналу ТСН, який показав сюжет, і всі там пізнали Оксану Ратушняк, і я гадаю, що вас зараз на вулиці пізнають. Так, пізнають на вулиці. Я хочу це... 3 дні яскравого свята. Мені здається, що це був подарунок до Дня вчителя.
тому що це було дійсно для нас свято. Ви знаєте, очікували вчителі, там сядуть за парти, щось їм там будуть розказувати, вони будуть відповідати. А тут бачиш вчителя, який скаче на піску, який танцює, викладач там щось він там замість дошки класної нарізає на дошці овочеві. І ти думаєш, чекай, що вони обирають? Кращого вчителя? От як це поєднується, розкажи. Ви знаєте, це була така асесмент-сесія. Вони, члени журі, вони за нами, вони були, слідкували і завжди були поруч з нами. Вони слухали, вони підслуховували, про що ми спілкуємося, як ми спілкуємося. Коли вчителя поставити тобто в класі... Тобто не важливо сама дія, а важливо, як ця людина робить. Так, а як це, розумієте? Коли ми були в класі, це зовсім інший стиль спілкування з дітьми. А вони вивчали нас, як ми один з одним, наскільки швидко, як ми швидко зорганізуємося різати салати, як ми швидко знімемо каблуки, натягнемо на себе відповідно футболки і побіжимо танцювати, розумієте? Як ми один з одним, які ми комунікабельні, розумієте? Ага. І я вважаю, що найбільш комунікабельні більшими були. Це, звичайно, оця двадцятка, яка приїхала, тому що ми приїхали рідними людьми, ви розумієте? Тобто ви одразу вже відчували, що ви дуже споріднені? Ми споріднені, розумієте? Ніхто із нашої двадцятки не казав, не згадував про якісь проблеми вчительства, а навпаки. Угу. Вчителі важливі. Вчителі йдуть вперед, а за нами діти, розумієте? А не було такого, все ж таки, кожен вчитель – це особистість, а тим більше ця двадцятка, яка та найкращі вчителі України. Не було такого, що кожен все ж таки хотів показати, в чому він кращий порівняно з іншим? Були такі деякі нюанси, але ви знаєте, наскільки був темп змагань, ось таких спілкувань, зміна позиції, зміна траєкторії руху кожного дня, ми не встигали. Тобто так було все чітко розплановано, конкурси, що ми забули, що ми вчителі, і що треба тримати спинку рівненько, що треба говорити, як до діток. Ми були самі, от кожен був з собою, розумієте? Це було дуже важливо. І ми відкривалися, якими дійсно є ми всередині. Хоча були такі трошки заздрісні люди, тому що всі ж ми люди. До речі, щодо заздрості, бо в принципі заздрість – це є одна із складових успіху. От, як би там не було, якщо ти успішна людина у чомусь, навколо тебе вже з'являються якісь такі от речі. Ви там в своєму пості, колись я читала в Фейсбуці, ви написали, що ви самі собі заздрите, і це дуже добре, так. Тому що дійсно пережили якийсь такий етап, якого раніше не було, принаймні. Так? Житті, а чи відчуваєте ви оцю заздрість там зі сторони колег, можливо, чи якогось іншого? І як на вас це впливає взагалі? Ну, дуже складне запитання, пані Наталя, тому що кожна людина відчуває цю заздрість. Але я намагаюся залишатися собою навіть в себе в колективі. В мене дуже гарний колектив. Люди, які розуміють, підтримують. І це той колектив, з яким я вже 22 роки. Ну, там діти вчилися. Я знаю. Я знаю гімназію номер 1. Тому заздростів мало. Є допомога. Мені допомагають. Допомагають, підтримують учні, вчителі, колеги. І як я в один прекрасний момент я зрозуміла, що я не буду думати, що про мене говорять інші, а я буду йти своєю дорогою. Робити все, що мені подобається. Я тут солідарна з вами. Головне, от дійсно, переступити в оцей вже бар'єрчик, який перед тобою поставили, за рахунок цього, і рухатися далі, і робити чесно те, що ти можеш. Я навпаки, я спонукаю своїх колег, а давайте. А давайте разом. Я обов'язково в планах, в мене зараз є, обов'язково провести в нас, в гімназії, ось таку цікаву, таке цікаве дійство, як спільний салат. А чому б ні? А чому б ні? Коли ми будемо говорити, коли ми будемо разом працювати, нарізати салати, а потім спілкуватися. Ви відчули смак цього, розумієте? Це зовсім інша методика роботи в колективі. Коли немає хто перший, хто другий, а коли разом. І тоді буде результат, розумієте? Я зараз хочу звернутися до наших глядачів і нагадати їм, що ви дивитесь програму «Під абажуром». І сьогодні у мене в гостях Оксана Ратушняк, вчителька математики Хмельницької гімназії номер 1. І вона війшла у топ-20 найкращих вчителів України. Оксан, все ж таки, отримали ви відповідь на запитання, яким має бути сучасний вчитель? Отримала.
Ну, розказуйте. Отримала і переконалася в цьому на 100%. Ви знаєте, коли говорять про сучасного вчителя в газетах, в журналах, по телебаченню, то шукають, звичайно, високого професіонала своєї праці. Це повинна бути людина, яка знає усі сучасні інновації. Методики, технології, форми і методи навчання однозначно погоджуються з цим. Але зі свого предмету. Зі свого предмету, однозначно. Але сьогодні переконана на 100%, що це повинна бути людина, яка не боїться змін. Це людина, яка не боїться вчитися. Вчитель вчиться впродовж всього життя. Це людина, яка надихає, вірить в кожного учня, яка любить кожного учня. Активна. Творча, креативна, яка йде завжди вперед і веде за собою. Ось такий сучасний вчитель. І ще, він повинен мати усі якості справжнього друга. І навіть діти, коли ми от бігали по пляжу, ми ж соціальне опитування робили. І ви знаєте, що саме цікаве? Ви ж це ж саме запитували, я питала, так, який ви бачите сучасного вчителя? Другу маму для дитини. Такого, який би ніколи не кричав, казали нам а це батьки. Можливо? Можливо, можливо. Ви знаєте, зацікавити предметом і вести за собою дітей – це краще, ніж кричати на дітей. І діти нові, знаєте, діти одразу, інші. Одразу пригадую, хочеш бути почутим – не кричи. Не кричи. Не кричи. Ви знаєте, тільки так, тільки своїм власним прикладом треба вести дітей до успіху. Вчитель сучасний – це той, який підтримує свого колегу. Про те, що ми сьогодні тобто говорили. Тобто дружні такі все дружні, ж таки дружні. Про це той вчитель, який вміє спілкуватися з батьками учнів. Це той вчитель, який вміє спілкуватися з вчителями. І правила етикету корпоративного обов'язково повинні бути присутні. Це сучасно. От ми торкнулися цікавої теми. Ви ж на сьогодні не тільки викладач математики, та ви ще й класний керівник. Класний керівник. Класний керівник. То стосунки з батьками у вас теж дуже тісні, та? Знаєте, останнім часом, ну, от можна чути, от був на зборах, от знову про гроші. Стосунки вчителя і батьків, от цю модель, як ви бачите? Хто такі батьки, та, для своїх дітей, коли вони у школі? От, і хто такі батьки для вчителя, для класного керівника? Ви знаєте, жодного разу не розпочинала батьківські збори із грошей. Жодного. І не буду розпочинати. Тепер я знаю, як далі працювати ще й з батьками. Коли готуєшся до батьківських зборів, ми з дітками плануємо їм сюрприз. То готуємо зірочки і наше майбутнє, яке ми бачимо, що в нас в планах. Тобто в цих зірочках, кожен пише. Так. І коли батьки заходять в аудиторію, вони: "Вау! А тут наше майбутнє, наші побажання". Вони потрапляють на корпоративчик. Вони випадають зовсім іншу. Та сердечка. В сердечках, як ми любимо батьків, розумієте? І коли батьки приходять і бачать, що це тісна співпраця, вони партнери. Вони мені партнери, допомагають. Дуже важливо. Дуже важливо. Вони допомагають у вихованні отаких наших підростаючого покоління. І це такий трикутник. Я, мій клас і мої батьки. Ми живемо разом. У нас є група вайберів батьків і група вайберів дітей. І ви знаєте, і це так. Вони не пересікаються? Тобто ні, ні. Ми святкуємо дні народження в учня день народження, наприклад, то батьки вітають батьків учня, а діти вітають нашого хлопчика. Атмосфера – це дуже важливо. Це дуже важливо, насправді. І тому так дружно живемо. Дивіться, ну, остаточно цей український етап конкурсу ще не завершився, тобто ще не названо ім'я найкращого вчителя України. І це відбудеться 7 жовтня, наскільки 7 жовтня, знаю, так? Але чи можете ви вже передбачити, хто це може бути, і чи кого би ви хотіли от з цієї двадцятки бачити на цьому місці? Ну, крім себе, звичайно. Ви знаєте, людину вчителя, якому б я віддала перевагу, той вчитель, на жаль, не увійшов в топ-5. П'ятірко. Не увійшов в топ-5. І, напевне, із тієї п'ятірки я все ж таки буду руку тримати і голосувати серцем за пані Наталю, яка вчить. Хто вона? Розкажіть. Розкажу. Вчителька, яка вчить слабобачучих
дітей. Так, уявіть собі, повністю що вона незрячих. Повністю незрячих, навіть правильніше так. От уявіть собі, що вона привезла нам чорні стрічки, ми зав'язали всі очі, і вона каже: "А тепер уявіть собі, що я вас мушу навчити рухатися, читати, писати". І ми мали перед собою ось ці дощечки і пальчиками пробували. Вона має дуже гарну ідею. Вона хоче відкрити школу. Приватну школу для незрячих дітей. Ви розумієте? Тому я за пані Наталку буду дуже хвилюватися, і їй треба ось цей старт для того, щоб ось ця мрія її реалізувалася. Дуже хочу цього. А підтримуєте далі стосунки, можливо, є якісь дійсно плани от на освітянській ниві саме, от та ідея, яка піде від цієї двадцятки? Ви знаєте, кожного дня ми зараз в режимі онлайн. Кожного дня. Тому що ми живемо ще цим заходом. Ми ще всі разом, розумієте? І ось так ми готуємося всі до зустрічі 7 жовтня, я вам кажу відверто. І я жила... Ви всі там побачите, всі, в Києві. Всі зустрінемося, так? Коли ми приїхали до Одеси, я мала нагоду жити із вчителькою англійської мови. Я за 3 дні вивчила мову більше, ніж так, ви розумієте, за 3 дні ця людина мені поставила мову, і я точно тепер знаю, що my dream is learning to English. Ну, здається, так правильно я сказала. Розумієте, і в нас далі плани спілкуватися з класами, створювати спільні проекти. Ми приїхали всі математики. Це були вчителі фізики, хімії, молодших класів, історії, розумієте, фізики. Тому спільні проекти лише можуть бути от в такому інтегрованому руслі. А були якісь сучасні технології, от, які вам пропонували, щоб саме в такому ракурсі вести викладання свого предмету? До інноваційних таких технологій я б все ж таки віднесла ще раз. Мені дуже подобаються ці інтегровані уроки. Уроки, які ми давали 5 колег, уявіть собі, 5, не 2 вчителі, а 5. Математика, історія, іноземна мова і шановні що мої. Це було одночасно? Чи це все було одночасно. Поки. Уявіть собі, і ще тема була дуже цікава з інформатики. Технології бігдата. Що це означає? Це ті технології, які обробляються, інформаційні технології, які обробляють неймовірно велику кількість інформації. І це я, як математик, повинна була пояснити дітям, що це таке, як обробляти цю велику кількість інформації. Вчитель історії, далі пані Наталка, яка зчитувала інформацію з дітками з карточок, це була неймовірний урок, розумієте? Я під таким враженням, і саме от так мені дуже сподобалося. Ми з вами торкнулися, до речі, дуже цікавої теми. Я нещодавно читала статтю «Штучний інтелект за 10 років замінить учителів». Тобто я собі так це уявляю, що оця автоматизована система навчання так буде. Кожен може сам собі найкращого вчителя вибрати. Та. От, дарма, що це буде робот, та дарма, що це не буде жива людина. Як взагалі ви до цього ставитеся? От я не знаю, як до цього ставитись насправді. От я не знаю. Я розумію, що вік сучасний, що технології, і що до такої форми, ну, як, можливо, як частини та навчання, от, можливо, великої частини того. Ну, я поки не знаю, як до цього ставитися. Як ви? За це майбутнє, звичайно. Штучний інтелект – це за це майбутнє. Але штучний інтелект ніколи не замінить серце. Вміння відчувати, можливість відчути і побачити чи проблему, чи навпаки радість дитини. Скільки я зрозуміла з цієї статті, пані Оксан, що той робот, який тобі буде викладати, він буде реагувати на твої емоції, він буде реагувати на твої якісь незнання. І, тобто, програма буде така абсолютно персоналізована. От саме під тебе і саме для тебе. І не буде такого, що величезний клас, той встигає, той не встигає, той ще щось. Та? От саме ти навчаєшся, і той робот, він абсолютно тебе відчуває. Я хочу вам сказати чесно, а спілкування на інші теми, ви розумієте, що сьогодні мені сказали мої учні? Тому що ми теж з ними говорили, який сучасний вчитель. А вони кажуть, це той Оксана Григорівна, який може вести урок, зупинитися і запитати, а чому в тебе очі сьогодні такі сумні? А може щось трапилося? А робот ну, не про думаю, це не запитає. Що це робот так зробить, розумієте? І не підійде, не погладить, не підтримує, не обійме, розумієте? Тому я за вчителя, бо вчителі важливі. Угу.
За справжніх вчителів. Ви, як от вчитель математики, бо часом за стереотипом здається, що це нудно, що це не так весело, не так цікаво, скажімо, там, як фізкультура, там, чи ще щось неважливе, співи, танці і так далі. Та? Ви ж також шукаєте якісь такі новітні підходи. Який для вас от ідеальний вчитель, не вчитель навіть, а учень? Ідеальний учень? Так. Ідеальні учні в мене всі в класі. Ідеальний учень? Ну, напевне, той, який вміє співпрацювати зі мною, вміє мене чути і віддавати те, що я йому даю, інформацію. Оце такий, напевно, ідеальний учень. Але хочу вам сказати, що все залежить, все в руках вчителя. Може бути самий талановитий учень, не піти на контакт. А якщо ти відкриваєш для нього душу, серце, починаєш спілкуватися, і кожен учень стає ідеальним. Угу. Просто. У серед ваших учнів, напевно, є переможці олімпіад різних. Ким пишаєтеся понад усе? Пишаюся понад усе. Ви знаєте, 8 років працювала заступником в гімназії з наукової роботи. Писала наукові роботи з дітками. Роботи були з математики, але мій Сергій Ужейко, з яким я писала на тему розв'язування задач з дефіцитом та надлишком даних, а зараз відкрив свою власну справу, одружився на Іринці Бабейко і працюють в Києві, мають свою власну справу. Привіт, мої дорогі діти. Так що математика, математика, але дійсно от та закалка, да, яку, яка була закладена вчителем, власне, то вона і дає певні результати. Дає результати, однозначно, можна звичайно. Так почути таку, от і нещодавно я чула теж фразу, що кожен фарбує небо у той колір, який хоче. Як ви відчуваєте, от над вами небо зараз якого кольору? Наді мною зараз небо із великою веселкою. Я так і думала. Так? Я так і думала, що із так веселкою. Тому що це всі кольори, які присутні зараз у моїх почуттях, емоціях. Тому наді мною гарна веселка. Ну, вчитель математики, обов'язково, ну, запитаю таке питання. Давайте. Улюблене число? 4. Чому? Тому що завжди раділа, коли вдома був тато, мама, я і сестричка. А, 4. На жаль, в родині. На жаль, тата немає, є мама. Тому дуже люблю, коли ми всі разом збираємося. Коли моя родина, коли приїжджає сестричка із своєю сім'єю, коли ми разом приїжджаємо до мами. От чомусь 4. Так і залишилося 4. Тобто це йде від родини? Від родини, це пов'язано з родиною все ж таки. Ну, ми з вами зустрічаємося напередодні Дня вчителя, і я гадаю, що вам є що сказати своїм колегам. Шановні мої колеги, я вас вітаю із Днем вчителя. Це наше свято. І сьогодні хочу сказати, що ви в мене найкращі колеги. Я пишаюся кожним з вас. Пишаюся своєю мамою, пишаюся своїм чоловіком, пишаюся своєю сестричкою, тому що в мене вся родина колег, вчителі. Пишаюся кожним учителем міста Хмельницької, усієї області. Бажаю вам здоров'я, радості, жити в мирній країні. І щоб кожен день з посмішкою до дітей і з відкритим, щирим серцем. Дуже гарні слова. Ну і наостанок, як ви відчуваєте місія ваша, як учителя, як педагога? В чому? Вести за собою, надихати дітей і завжди бути поруч з ними. Будь-яку тяжку, складну, веселу, не дуже, хвилинку. Головне, щоб вони вам довіряли і могли підійти до вас, якщо щось дійсно з необхідно. З будь-яким питанням. Як і в радості, так і в якихось складних питаннях. Так і в радості, так і в складних питаннях. І знаєте, на мене ви такий, ну дійсно, справжній сучасний учитель. Я дуже я рада, вам дуже що, дякую. Що ви сьогодні побували у мене під абажуром. Я дуже дякую вам за запрошення. Вам успіхів і дійсно представляєте Хмельницький не тільки на рівні України, але й світу. Я гадаю, що це буде. Я вам дуже щиро дякую. Вам усі. Дякую. Я також хочу приєднатися і привітати і вчителів, і своїх учителів. Я навчалася в Хмельницькій середній школі номер 11, це сьогодні гімназія номер 2. Всіх пам'ятаю абсолютно і дійсно щиро вдячна, тому що вклали в мене ви теж багато. Вклоняюсь низько і любіть свою професію, любіть дітей різних. Тому що не завжди діти такі, які ми того хочемо. Кожна людина різна. От, і дуже важливо дійсно знайти якийсь підхід до цієї людини. Я вас дуже поважаю.
До побачення.